Башар Асад дозволив урядовим військам застосовувати хімічну зброю в провінції Ідліб. Про це повідомляє видання The Wall Street Journal, посилаючись на американську розвідку. Тож Пентагон міркує над можливою відповіддю сирійському уряду. А поки що спростовує звинувачення Москви про те, що Сполучені Штати нібито використовували у Сирії фосфорні бомби. За словами російських військових, такі боєприпаси два американських винищувачі скинули на сирійську провінцію Дейля-Зор. У Пентагоні відповіли, жодна з їхніх військових частин в цьому регіоні не має такої зброї.